Ну і далі до української війни, в якій масштабні атаки дронами і ракетами відбуваються щоночі, а бійці на передовій тримають стрій попри чисельну перевагу ворога і нерішучу поки що позицію з боку партнерів України. Ну і винятково від наявних ресурсів в українській армії залежить, чи стане 24-й рік програшним для України, чи ні. Саме так вважає командувач Генштабу британської армії генерал Річард Беронс та інші його колеги. Думками аналітиків цікавилася наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька з Лондона. Це найбільш песимістичні прогнози за усі два роки повномасштабної війни. Бо щойно ЗСУ вдалося захистити Київ та стримати армію окупантів на Сході, Захід повірив у силу українців. Відтоді було чимало гострих ситуацій на фронті, коли критично бракувало і техніки, і бодай якоїсь зброї. Колишній командувач Генштабу британської армії Річард Беронс попереджає. Наступить момент, коли Україна зрозуміє, що не може виграти війну. Його колега, генерал Річард Шереф, так само не бачить підстав для оптимізму. Це зводиться до того, що Захід не надає ту зброю, яка потрібна Україні. Боєприпаси, техніку, точні ракети великої дальності. А ще й пакет на 60 мільйонів доларів застряг у Вашингтоні через вплив Трампа напередодні виборів. І якщо Україна не отримає всього необхідного, вона продовжить відступати. На тлі затримок з постачанням особливо загрозливо звучать прогнози щодо літнього наступу окупантів. Західні аналітики кажуть, росіяни не мають достатньо сил та зброї для стратегічної атаки, проте мають перевагу в людях, артилерії та боєприпасах. Щодня українці мусять відходити ще трохи, десь пів кілометра на день. Натомість росіяни платять дуже дорого за це просування. Їхні жертви станом на зараз близько 315 тисяч вбитими та серйозно пораненими. А до кінця року я не здивуюся, якщо це число буде не меншим за півмільйона. Але цей тиск видно по всій лінії фронту. Він стає сильнішим щотижня і він сягне апогею протягом травня. Російський підхід – це війна на виснаження. Вони не переживають, скільки солдатів перемила ця війна, бо мають їх ще багато. Так, у них вже не таке добре озброєння, бо краще озброєння теж перемололося до цього часу. Але якщо наступ відбудеться, то варто чекати цих атак хвилями на виснаження, і це проблема. Бо знову ж таки, Росія має більше і людей, і озброєння, аніж Україна. Поки США вагаються з допомогою, українське командування готується до всіх ймовірних сценаріїв, кажуть аналітики. У нинішній формулі війни багато невідомих. Отже, вони мають змогу вибирати, куди кинути головні сили для наступу. А оскільки бойові дії зараз тривають протяжністю 1200 кілометрів, то передбачити місце удару складно. Так само складно передбачити, чи буде в ЗСУ на той момент достатньо зброї. Проблема українців – це великий стратегічний вибір. Якщо вони думають, що ніяких боєприпасів у великих обсягах не прибуде, доведеться продовжувати економити те, що мають. Це означає, що армія буде відступати. А якщо вони впевнені, що більше допомоги надійде навесні та влітку, то вони можуть використати усе, що мають, і будуть у значно кращій ситуації. Якщо США не надішлють більше зброї та боєприпасів в Україну, перевага росіян на полі бою буде 10-1. Про це попереджає командувач Збройними силами США в Європі генерал Крістофер Каволі. Аналітики кажуть, що росіяни все ще не втрачають надії завоювати Запоріжжя та Харків. Як мінімум продовжуватимуть окуповувати село за селом на Донеччині. Втім, ситуація ще може змінитися, якщо Конгрес США затвердить американську допомогу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.